На новорічні свята хмельничанину Вадиму навіть на хліб грошей бракує, як і державних пільг та допомоги, адже чоловік без постійного місця проживання. Ну, коли є можливість, я обов'язково беру, тому що оказався в положенні соціально неугодним, без прописки. Вот так. И вся моя семья. А это как подарок. Если я что-то тут встречаю, что-то возьму, у меня, знаете, такое... Так тепло на душі становиться. 70-річна Галина Васильєва на долю не скаржиться. Жінка каже, їй Бог допомагає. Не остро нуждаюсь. Ну, але якби то взяти, то теж не можу. Ну, я взяла собі хліб. Раніше була на роботі і пенсія, все було. Я легко просто давала, розумієш? А потім прийшла така ситуація, що мені давати? Я вся така, знаєте, скуйовжилась. А наказується, що треба навчитися давати, ну і навчитися приймати. Сьогодні соціальна полиця у магазині на вулиці Інститутській, 10, не зовсім порожня. Акція «Візьми, якщо хочеш, віддай, якщо можеш» не залишає людей байдужими. Семирічний Даня Сироїшко поклав на полицю хлібину. Мені жалко тих людей, які не можуть собі купити хліба. У магазині є постійні покупці, котрі щоразу залишають на полицях товар для пенсіонерів. Періодично кладуть, не завжди часто, але все-таки є ті клієнти, які хочуть допомогти іншим людям, да, яких не вистачає грошей на соціальний товар, такий як хліб, там, олія, якісь крупи. Допомагаючи сьогодні цим людям, ми можемо розраховувати на те, що колись нам хтось допоможе в майбутньому. Ірина Аріон, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.